Їх не лякають ані вітер, ані холод. Учні Хмельницької школи номер 1 взяли смачну випічку та гуртом вийшли на вулиці міста, аби зібрати гроші на лікування дев'ятикласниці Іванки. Проводиться в другий раз вже акція. Ми рятуємо життя нашої однокласниці Іванці. Через те, що така ситуація може опинитись в кожного, і дуже важливо не відсторонитись від цього і допомагати їй, як тільки нам можемо. Ми збираємо гроші на її лікування, але при цьому ми частуємо наших гостей смаколиками і чаєм гарячим. Однокласник дівчинки Володимир розповідає, Іванка довго скаржилась на біль в нозі, а кілька тижнів тому лікарі виявили у неї саркому. Знавши про те, що в Іванки таке захворювання, ми вирішили якось зібратися всім разом, щось зробити, але насправді це не так легко, як здається. Заради благородної мети продають смаколики школярі не вперше. Зізнаються, вихідними вдалося зібрати чималу суму – майже 8 тисяч гривень. Хоч і кажуть, люди є різні і співчувати чужій біді готові далеко не усі. Бували і навіть такі різні насмішки. Ну, знаєте, як ніяк. Давайте ми дамо вам гривню, а ви нам дасте здачу і печиво. Нині благодійну акцію провели ще й у своєму навчальному закладі. Тут, кажуть, долучились учні усіх класів, перетворивши перший поверх школи у справжню ярмарку солодощів. Частину того, що пекли діти, ми взяли, додали до того, що пекли ми, і прийшли сюди. Такі методи вони більш дієві, ніж збирання у школі, тому що ми всі знаємо, що старші люди, в них є якісь більші бюджети. Зараз Іванка в Києві, де чекає на курс хіміотерапії. Допомогти одужати дівчинці можуть в ізраїльській клініці. Та ціна питання – сотні тисяч доларів. Надія Куриляк, Іван Мовчан для інформаційного випуску.